А може нам вже може ви спішите? Ми б хотіли поспілкуватися з керуючою компанією. Давайте ми спочатку ми оговоримо все те, що ви поспілкувалися. Він подивиться, ще наложить і атошників, і всіх остальних, а потім ви ще раз зустрінетеся і поспілкуєтеся. Ми зараз по п'ятиповерхівках цікавляться люди. П'ятиповерхівки підводимо, поки все. Дякую. Поки прийом закінчений. Все добре, до побачення. Я чекаю. Сергій Тарас, прийом закінчений. Подождите.